Наша Мирослава Мандзюк взяла інтерв'ю у людини, яка зробила вагомий внесок в культуру України. Ця людина від початку незалежності України робила телевізійні шоу, які дивилися чи не кожен українець та україночка. Майже всі мріяли потрапити на телевізійний майданчик, який відкривав шлях до шоу-бізнесу. Вже здогадалися, з ким буде інтерв'ю? Ігор Кондратюк став героєм нашого наступного сюжету. Давайте мерщій дивитися, впевнений, це буде одним з найкращих інтерв'ю, які ви коли-небудь бачили. За час незалежності українська культура зазнала неабияких змін. Про них сьогодні ми поговоримо з телеведучим та продюсером Ігорем Кондратюком. Суддя «Ікс-фактору» та «Україна має талант», ведучий співавтор караоке на Майдані та «Шанс» був свідком і учасником створення зірок вітчизняної сцени. Впевнений, в Україні є чим пишатися. Юрій Білик, Саша Пономарьов – наш сенатор на віки. Хоча Михайло Хама скаже, що в мене кращий голос. Вони вклали в цей фундамент української музики один свій камінь. Хто є рушієм нової української культури? Півоваров. Кола, ті ж самі Альона Джері Хейл, Сковка. Такий культурний пласт сфери сцени формували і Олег Винник, і Потап, зокрема, в своїх нішах. Так. Як ви гадаєте, у них ще буде реванш чи ні? Наш народ так любить вибачати всіх і все, що я не виключаю, що Винник, здається, анонсував якусь пісню, тріумфально повернеться, і всі забудуть, що він спочатку повномасштабки кудись щез і не виникав. Те саме стосується Потапа. Йому складніше. Потап, мені здається, більше заточений на російськомовний контент. І я вважаю, що у них є більше шансів, ніж у тих запроданок, які приїхали в Росію, прийняли російське громадянство і, тобто, помножили себе на нуль точно. А у вас був з кимось з них прямий діалог? Лорак, Повалі? Ні. Вони для мене померли. Звісно, не могли з Ігорем не поговорити про його культове шоу, з яким досі асоціюється прізвище ведучого. Він поділився з нами залаштунковими секретами караоке на Майдані, яке виходило в ефір щотижня впродовж 20 років. У нас гарно підготовлена імпровізація. Ми знімали по 2-3 передачі за один вихід на Майдан, і відповідно я намагався так, щоб ті інші 2 тижні, які залишилися, я не захворів, нічого не зламав. Хоча я один раз зламав собі руку, ключицю на гірських лижах, да. Але і це не стало на заваді. Просто тоді на знімальний майданчик він вийшов у гіпсі. Не зупиняли зйомки ані в страшний мороз, ані в аномальну спеку. Я на Майдані зовсім прогуляв свій ніс. У мене проблема з всіми цими ГРВІ вічна. Ти знаєш, десь на 15-му році існування караоке на Майдані ми прийшли до висновку, що ми були великими ідіотами, коли ми знімали взимку. У нас рекорд – мінус 25 градусів під Києвом, в Шпитьках. Це було не найгірше, що ми знімали. Ми знімали нашу таку екстремальну зйомку по спеці в Енергодарі. Люди падали штабелями, тому що в тіні було там 37 градусів. Стояла швидка, вона ледве встигала там підбирати людей. Це зйомка, після якої ми перестали вручати кури, бо вони за 37 градусів стали синіми. У 2019 році глядачі побачили останній випуск караоке. І без перебільшення, це шоу не завжди залишиться невід'ємною частиною телебачення незалежної України. Як і шанс, в якому переможці караоке одразу отримували змогу записати пісню і виступити на великій сцені. Зараз багато схожого видають на Ютубі, зокрема мультитрек, який називають аналогом шансу. Чи бачили ви, як вам? Бачив. Дітський лепіт. Однак, судячи з кількості переглядів проєкту, а це сотні тисяч, шанувальники без Ігоря не погодилися. Дивіться, в мене немає претензій. До мене не зверталися, типу, а от що воно так схоже. Я просто знаю, що якщо це виліться в телевізійний формат, то я, мабуть, їм напишу і скажу: ребята, що ти мені здається, да, що ви авторські права порушуєте. До речі, про них. Одним із найпопулярніших випускників «Шансу» став Віталій Козловський, якого згодом Кондратюк взявся продюсувати. Через 10 років співак розірвав контракт. Виконуючи старі хіти, він порушив умови, адже всі права на них належали продюсеру. Тож у судовому порядку співака зобов'язали сплачувати штраф. Нині кошти стягуються з зарплати Козловського, яку він отримує на службі. Станом на сьогодні ще 1,3 мільйона, так? Мабуть, так. Да, я точно не слідкую за цим. Вам не виплачується ще місяць чи ні?
Отримуєте щось? Коли як? Здається, в липні він був у відпустці, або його звільнили, я не знаю. За які три речі ви можете йому сказати дякую? Козловському? За науку, яку він мені надав. Це перше, друге і третє. Наука, яка називається, що продюсер повинен юридично так себе обставити, щоб жоден його підопічний не зміг нічого зробити, щоб потім от це от багато років лайно на тебе лилося на продюсера. Крапка. Не коментує розгорнуто Ігор тему своєї родини. І має на те серйозні причини. В сім'ї у мене є люди, які служать. У мене є в сім'ї родичі, які зараз тимчасово окупованих територіях. Я мав необережність у 22-му році, в червні, сказати щось про одного з чоловіків своєї сім'ї. І матері позвонили з нашого тимчасово окупованого Каланчука. Я не хочу, і це принципова позиція. Цю принципову позицію на радіо НВ час від часу крутить СБУ про те, що не треба нічого говорити про свою сім'ю, яка служить. Чи якщо у вас є родичі в окупованій території, отак от у мене родичі залишились там, на превеликий жаль. У вас троє дітей: Сергій, Данило і Полін. Полі. Скільки їм років? Полі 20, Дані 26, Сергію 37. А старший син ваш що, дружений? Та вони під час війни розвелися, і невідомо. Вони... Ну, діток у нього немає. Немає. У мене немає внуків, у мене дві собаки є. Внуків хочеться, знаєте, це ж таке бажання, яке з роками збільшується. Ми з дружиною зрозуміли, що хочемо чи не хочемо, це не має ніякого значення. Ми нічого не можемо зробити. Скільки ви в шлюбі з дружиною разом? 30 років, здається. В чому секрет такого тривалого шлюбу і щасливого? Любов і повага, більш ні в чому, і терпіння. Ведучий зізнається, в такі важкі часи, як зараз, триматися йому допомагає саме родина. І робота, благодійне караоке на Майдані в Америці задля збору на реабілітацію захисників. От ментально найгірші роки мого життя – це, мабуть, таки зараз. Тому що я не визначений для себе, для сім'ї, там, для матері, яка, знову ж таки, виїхала з окупованої території, і там кожен місяць вона… Хоче повернутися, хоче повертатися нема куди. І в мій будинок прилетіло. Це просто сальний град залетів, а от сальна ракета може прилетіти на кожного з нас. Ми саме, власне кажучи, під цим і живемо. Але, на щастя, вас там не було? Нас вже не було. 2 березня ми виїхали, 14 березня з другого року прилетіло. Тим не менш. Там вікна, так довелось поміняти кондиціонера? Вікна, кондиціонера, дай, власне кажучи, все, ну, штукатурку, там, відкоси. Не в цьому проблема. Проблема в тім, що війна зачепила кожного з нас. Сьогодні День Незалежності. Знаєте, я насправді захоплююсь українцями, незважаючи на обстріли, тривоги, втрати, психологічний стан. Ми все рівно живемо і стараємось радіти життю, наскільки це можливо, в тих обставинах, які ми маємо, не забуваючи. Головне – допомагати і дякувати ЗСУ. Ви знаєте, День Незалежності насправді… Велике і світле свято всієї країни. Це не просто дата в календарі, це не просто, коли ми всі піднімемо жовто-блакитні стяги і будемо радіти з того, що у нас День Незалежності. Ви повинні розуміти, що це день дуже великої цінності, яка у нас є. Святкуйте, бо ми того вартимо.